Саакашвілі розповів про деталі свого візиту до Польщі. Колишній президент Грузії, екс-глава Одеської обласної державної адміністрації Міхаїла Саакашвілі заявляє, що безперешкодно приїхав з США до Польщі, не вдаючись до дипломатичної допомоги. Вони попередили всі прикордонні служби, всі авіакомпанії, що не потрібно мене пускати. У мене не було ніяких проблем з тим, щоб покинути Сполучені Штати, сказав він в інтерв'ю телеканалу ZIK по відеозв'язку. За його словами, в Польщі він приїхав на запрошення місцевої влади на заходи, присвячені Варшавському повстанню. Нагадаємо, 4 серпня позбавлений 2 тижні тому українського громадянства Саакашвілі прибув до Польщі, де взяв участь в урочистостях з нагоди 73-річчя Варшавського повстання проти нацизму. Це його перша поїздка після позбавлення українського громадянства. До цього він перебував у США. У свою чергу головна прокуратура Грузії звернулася до польських компетентних органів через приїзд в цю країну екс-президента Міхаїла Саакашвілі. За матеріалами сайту News.com.